Ще раз всіх вітаю святом нашої незалежності. Вчора ми вся країна переживала це свято зі сторони агресора Російської Федерації. Ми всі бачили, у нас в Черкаській області було 10 повітряних тривог. На щастя, в Черкаській області все добре, все нормально. Відпрацювало ПВО, відпрацювали наші Збройні Сили України. Тому я щиро дякую і нашому головнокомандуючому, Верховному головнокомандуючу, нашим Збройним Силам України за те, що ми пережили цей день. Ми всі вчора переживали, але, на щастя, на Черкащині минулося без якихось екстрених подій. Щодо стану справ у місті, все у нас іде потихеньку, ми працюємо. Об'єкти критичної інфраструктури працюють без змін. З приводу попередніх ефірів хотів би Любомирська 2, ми вже встановили там підкачуючу насосну станцію. На цьому тижні, я думаю, запрограмуємо, чекаємо спеціаліста з міста Києва, який запрограмує. Це питання ми вирішимо, це стосується водопостачання. По теплу ми активно готуємося до опалювального сезону. Хочу наголосити, що все ж таки є домовленості, і на минулому тижні президентом підписаний закон з приводу відшкодування різниці в тарифах за послуги з централізованого теплопостачання. Тому тарифи на послуги з централізованого опалення у нас не зміняться в місті. І не тільки в місті, а я думаю, по всій країні, тому що держава буде відшкодовувати різницю теплопостачальним підприємствам. Продовжуємо ми роботи по усуненню аварійної ямковості. Було запитання з приводу вулиці Віри Гордієнко. Ми сьогодні, я думаю, завершимо ці роботи до автопарку. До Шміта, на жаль, було запитання під прямим ефіром про те, що і до Шміта. В цьому році, на жаль, у нас дуже багато роботи, дуже багато заявок. Якщо ми будемо встигати, то, можливо, в кінці не року, а в кінці сезону ми і повернемося до цієї вулиці, але далі ми будемо продовжувати вулицю Тараса Шевченка, вулицю Богдана Хмельницького, Мазура, Кармелюка. Дуже багато там у нас ямковості, які потрібно усунути, і дуже великий трафік руху громадського транспорту, не тільки громадського, по якому нам потрібно пройтися. Крім того, ми на минулому тижні, ви бачили, працювала у нас автомобіль УЯР, усунення аварійної ямковості по місту. Ми тріщини також задуваємо для того, щоб зберегти асфальтобетонне покриття, яке в неналежному стані. Ми і наняли і цей автомобіль, який буде працювати в нас по вулицям міста. До кінця тижня ми оголосимо процедури тендерних закупівель, так як я обіцяв, по вулиці Івана Мазепи, по вулиці Івана Федорова. Я думаю, ми також відремонтуємо поточним ремонтом ці аварійні ділянки доріг у нашому місті. По вулиці Громова ми частково, якщо у нас буде дозволяти погодні умови, обов'язково зайдемо на вулицю Громова. На жаль, вулицю Ржевську неможливо зробити усуненням аварійної ямковості, там тільки капітальним ремонтом. В цьому році ми капітальні ремонти у нас не проходять по казначейській службі. 590 постанова Кабінету міністрів забороняє фінансувати капітальні ремонти, тому асфальтобетон по вулиці Ржевській, на жаль, відремонтовано не буде. І так само по Івана Франка, вона дійсно знаходиться в жахливому стані, якщо взяти до комбінату Дніпро, тому там вже не пройде усунення аварійної ямковості, там тільки капітальним ремонтом проводити дані роботи. Тому в цьому році, на жаль, ми цього зробити не можемо, але в перспективних планах, дай Бог нам миру, перемоги, ми обов'язково повернемося до ремонту всіх вулиць, доріг і тротуарів міста. З приводу мереж зовнішнього освітлення, люди звертаються, є запитання. Будь ласка, в управління житлово-комунального господарства звертайтеся і конкретні адреса, тому що ті вулиці, які написали Мазура, зокрема, родини Бобринських, ну, вчора я особисто об'їздив місто ввечері, ну, я не бачу там нарікань і запитань. По вулиці Ржевській і Івана Франка ми проїдемо, передивимось. Було запитання з приводу стихійних сміттєзвалищ, які знаходяться біля контейнерних майданчиків. Ну, я хотів би розмежувати, що таке стихійне сміттєзвалище, що таке контейнерні майданчики. На жаль, у нас не всі люди відповідально відносяться до цього. Дійсно, біля контейнерних майданчиків залишаються залишки рослинності, порослі, залишки гілля, залишки якихось великогабаритного відходів. Ми не можемо сьогодні встановити якісь контейнери для збору великогабаритного сміття, але періодично Смілянське комунальне підприємство «Комунальник» об'їздить всі контейнерні майданчики. Раз у тиждень ми обов'язково забираємо великогабаритне сміття біля контейнерних майданчиків. Звертаюсь до
приватного сектору, що сміття у нас, на жаль, безконтейнерна вивозка, вона здійснюється по графіку вивозу кварткомів, ми здійснюємо його раз у тиждень, обов'язково комунальне підприємство виїздить і збирає дане сміття. Звертаюсь до мешканців вулиці Трипільської про те, що у вас є графік, щоденно сміття виставляти не потрібно. Ми сьогодні, я думаю, з наступного тижня активізуємо повну роботу інспекції з екології і благоустрою, тому що ми взяли відповідно туди на роботу ще одного спеціаліста, і ми будемо проходити рейди, будемо складати приписи, протоколи. Ми усунули одне із стихійних сміттєзвалищ на вулиці Уманській. Сьогодні там з'явилася клумба, не сьогодні, а вже протягом місяця. На щастя, сміття ніхто не викидає, ми далі будемо йти і усувати ці стихійні сміттєзвалища, привчати людей. Я хотів би, щоб ви відповідально віднеслися до тих днів, коли вивозиться сміття. Ми на то тратимо багато ресурсу, багато коштів, тому, будь ласка, відповідально відноситись до виносу сміття зі своїх домоволодінь. З приводу стадіону «Авангард», дійсно там ситуація заросла. Ми років три тому назад спільно із Смілянським державним підприємством «Смілянський лісгосп» розчищали дану територію. На сьогоднішній день у нас бригада, яка займається озелененням, займається покосами трави. Ваше запитання прийнято. При настанні осінньо-зимового періоду, коли у нас вже не буде роботи по покосу трави по місту, ми обов'язково повернемося до цього питання і розчистимо дану територію. Я думаю, це буде жовтень, листопад місяць, там роботи дійсно дуже багато. Тому я закликаю і всіх мешканців, коли ми будемо проводити дані роботи, я думаю, що ми організуємо такий спільний суботник даного мікрорайону. Там прекрасна територія, прекрасне наше Графське озеро, прекрасний парк. Я думаю, що ми до кінця року, але це буде осінньо-зимовий період, ми обов'язково розчистимо. Я хочу подякувати всім мешканцям міста, всім керівникам установ, підприємств, організацій, які сьогодні організовують роботу в місті, які організовують сьогодні волонтерський рух, які займаються наданням гуманітарної допомоги. Ми внутрішньо переміщеним особам майже щотижня надаємо гуманітарну допомогу. На наступному тижні також буде видача гуманітарної допомоги. Тому я дякую всім громадським організаціям, які працюють на території міста. Мене не звинувачили, що я там когось хвалю, когось не хвалю. Ми подякую всім, тому що всі сьогодні стоять на фронті гуманітарному, на фронті волонтерському. Я дякую традиційно Збройним силам України, що бережуть нас спокій на Черкащині і в місті Сміла. Тому слава Україні, все буде Україна, ми обов'язково переможемо.